Добрий ранок, люди. Даша тут перебирає уже іграшки, які там брати в школу, то хоча на вихлопі ми нічого брати не будемо. Тепер мені треба ще оце все діло розчесати. Здрастуйте. Вчора заплітали цю косичку, коротше, і воно, ну, закублилося. То я зараз не знаю, чи пшикати будемо, чи так спробуємо. Ну, такої давно на голові не було. Ой, я тут запросилася. А, ну, звичайно, концерти зранку є. Все нормально, все стабільно. Розклали усі розмальовки, наліпки, розчесала вже. Оце проблема оцих тоненьких резиночок. Вони дуже прям заплутують волосся. Но ми справилися. Ми вже в машині, сьогодні замерзло абсолютно все. У нас такий прям мінус. Зранку відігрівали вже замок. На дорогах учора таяло, а сьогодні, походу, капець. Воно ожеледиться. Як мама моя каже, Віка, будь обережний, на дорогах сракопат. Ну і що? Що? Ну я тобі сказав, не знімай мене, будь ласка. Хорошо, не буду. Сьогодні по різним комнатам роз'їжджаємося. Ти в одній? Та я і так уже, блін, 3 тижні в другій кімнаті. Замечательно, на це. Все. Розвод і дівча фамілія. Не господи. Коли я хотів, блін, позавчора розвестись в ЗАГСі, ти сказала, що я придурок. Ти будеш каву? Так. Да. Дівчат, я насправді пожартувала всіми, дорослі люди, да? Подумайте, що... Артем мене взагалі каву, в принципі, не п'є, то я люблю йому чай. Зараз поп'ємо чай, бо не встигли, коротше, поснідати, поговорили. Ну, завжди закінчується все діалогом. І бажано бути словами, щоб Артем сказав, що, ну, так, да, я був не прав. Ну, буває, звісно, я не права, я вам чесно скажу. Ну, ой, це життя, коротше, треба миритися, вчитися говорити, і на тому буде все добре. Зараз, дівчат, такий час, що от сьогодні ніби усе нормально, а завтра потрібна консультація. І консультація юриста. У мене було таке і не один раз. Тому я вам завжди казала, що потім не тикаться, не микаться, а де взяти сторіночку, а до кого звернутися. Тому що до таких людей треба йти перевірених. Ті, які знають свою справу, які мають справжні відгуки від людей. А це я отримала посилочку, дуже таку незвичайну, я вам скажу. Оп! Хто знає, дівчат, що це таке? Скоро буде просто крутезне щось, дівчат. Зараз заїдемо в епіцентр, так? Ну, ви поняли, куди. Тому що все-таки ж хочемо подивитися стілаж, який вчора так і не вийшло через тривогу. І треба ще купити краску, так? Це там треба трохи підкрасити балончик. Та й таке. І сьогодні у нашої Даші зальот, да, папа? Щас розкажу. Даша бере телефон у школу, але користується вона ним виключно там на перерві, якщо там їй щось, бо ви знаєте, тут там можуть щось фотографувати там з дівчатками один одну, коли вони в укритті і на групі. Ну, тобто той період, коли вони відпочивають, гуляють. І сьогодні мені приходить таке повідомлення. Ну, я ж чую, що йде урок, і вона: «Мама, я на уроці, записай мені голосово». Все, бінго, Даша. Був телефон, і що, папочка, в нас? Нема телефону. Більше телефон у школу після таких зальотів ми носити не будемо. Ну, вона ще про це не знає. А вони складаються? Звісно. Отакий дивимося. 763 грані, саме обичний на це. Я зрозумів, ось тільки. Зараз я приїжджу туди. Звісно, дорожче я на це, але такий самий обичний. Кажу, Артем, як ми його повеземо. Він каже: «Оп, бачите, в таких коробочках». Артем, пішов по справі, мені треба десь півгодинки погуляти, то я вирішила, що зайду у Даші
післязавтра день народження, треба щось купитися. Таке там соки. На понеділок смаколики діткам у школу. Що там ще? А, торт замовили, якісь, я не знаю, чи стаканчики, тарілочки. Ну, таке, по мілочувки. Ще зайшла взяти ківі, показую вам різницю. Оце, дивіться, звичайний, як я говорю, він волохатий. А голд, вони дуже смачні і вони гладенькі. Зараз усім подорож по 53 гривні. Приїхали ми ще на базу, отак у нас тут все виглядає. Там, бачите, продають. Артем тут теж свого часу колись працював, продавав і насоси, і віси, і на базарі продавав. Ну, коротше, подобалось йому в свій час те діло. А що? Прийшов із людьми, пообщався і гроші заробив. Правильно, Артем? Да. А так і було. Да, вже приїхали його точку, вже все, вже не покажу. Так, приїхали ми ще, бо ці хочу... Коротше, все, що я хотіла купити, я в магазині не купила, бо його там немає. Віка щось надумала, що ці одноразові лоточки можуть бути в магазині, щоб вони там були, правильно? Тарілочки теж одноразові, але я хочу тож, ну, такі якісь кольорові, поняла, не біленькі. То зараз на базі подивимося. О, ось от такі штучки, ось, дивіться, можна пакетики купити і напакувати діткам. Добрий день. Ого, такі литки і ці, і одноразові тарілочки. Да. Ні, не такі, кольорові це. Дивіться, який крутезний олень там. Ще й головою махає. Ні, такий крутезний. А? Чи махає реально? Махає головою, серйозно. Ой. Так, ще свічки треба взяти. Ось таку візьмемо? Так. Так, такі. А вона сама дома? Ні. Два, давай одну додому, а одну туди, да, візьмемо? Давай. І отакі є. Чи одну таку, одну таку? А? Щас, я думаю. Давай одну таку, одну таку. Давай. Це ж сім? Да. Пішли. А тарілочки? А де? О! О, да, оце такі я хотіла. Оті менші? Так. Ну, і вони на торт нормально, да, я розумію. Ми вже вдома, Артем починає складати цей стілаж, щоб винести оті усі коробки, які в кімнаті.